Галапагоські острови – це архіпелаг у Тихому океані, що розташований за 965 кілометрів на захід від узбережжя Еквадору. Лежать вони на екваторі і простягнулися з півночі на південь на 300 кілометрів. Складаються із 15 великих островів, 42 дрібних острівців і 26 скель мають або рифів. Разом вони займають площу 7800 кілометрів квадратних. Найбільшими із них є Ізабела, Санта-Крус, Сан-Сальвадор, Сан-Крістобаль, Санта-Марія, Фернандіна. Галапагоські острови відкрито у 1535 році іспанцями. У 1833 році флору і фауну островів вивчав Чарльз Дарвін, який зібрав там надзвичайно цінний матеріал для своєї теорії походження видів. Із 1892 року Галапагоські острови входять до складу Еквадору. Вони мають вулканічне походження і переважно горбисту поверхню, утворену кратерами згаслих і діючих вулканів та потоками лави. Одні з них вкриті густими заростями різноманітної рослинності, інші зовсім не мають рослинності або мають лише фрагментарний рослинний покрив. Клімат островів сухий і жаркий. Середня річна температура складає плюс 23 градуси. Проте холодна перуанська течія формує різний клімат у різних частинах архіпелагу. Західні узбережжя островів, які омиваються холодною перуанською течією, являють собою посушливі області із сухим пустельним тропічним кліматом. Опади тут дуже рідкі і доволі бідні. У рослинному покрові домінують кактуси. Перед нами пустельні краєвиди невеликого вулканічного острову Бартоломе, що розташований біля східного берегу острова Сантьяго, біля центру архіпелагу. Це один з відносно молодих островів групи. Його назва походить від імені лейтенанта Девіда Бартоломью, британського флоту. Площа острова становить лише 1,2 кілометра. Це острів має один із найдивовижніших ландшафтів архіпелагу. Він складається з погаслого вулкану і різноманітних червоних, помаранчевих, зелених та інших яскравих вулканічних формацій. На острові розташований вулканічний конус, на який легко зібратися, із якого відкривається чудовий вид на інші острови. Також характерною особливістю острова є Pinnacle Rock – скельна формація, що є найвідомішою визначною пам'яткою архіпелагу. Цей частково ерудований пагорб утворився тоді, коли лава досягла водної поверхні. Контакт з морською водою викликав так зване фреатичне виверження або виверження бандаскайського типу. Підірвані розплавлені фрагменти разом утворили спаяний туф. Коли знаходишся на островах Чарльза Дарвіна, то на власні очі бачиш еволюцію в дії. Еволюцію геологічну, виникнення нових островів та еволюцію біологічну, виникнення нових форм життя та нових видів. Проліз через оцю маленьку дирочку в лавовому з'єднанні. Зараз хочу пройти цей тунель. 400 метрів довжини він має. Ну, тунель залягає на глибині 10 метрів. І його проклала лава, коли формувався ще цей острів. Дуже-дуже давно. Ну що, вперед світлення по боках. Так що можна, в принципі, бачить все, що потрібно під ногами. Ну, якби ще така сирість на голову откапає. Ну, нічого.
пролізу. Сьогодні вчені виділяють основні 4 етапи еволюції. Біохімічна, що почалася приблизно 3 мільярди років тому і закінчилася до Кембрію. Друга – морфологічний прогрес, здійснився протягом 500 мільйонів років і до теперішнього часу. Третя – еволюція психіки, що почалася близько 250 мільйонів років тому. Ну і сьогоднішня еволюція свідомості, пов'язана з виникненням і розвитком людського суспільства. Я зараз піднімаюся на кратер загаслого вулкана, 600 метрів висота його, я вже на 500. От, ну, побачимо зверху, які будуть краєвиди. Все таки ендемічні місця, кожна рослина, кожна тварина, яка тут мешкає на Галапагосах, немає більше ніде в світі. Зараз, шановні друзі, я пробираюся до лагуни, як вони тут кажуть, це озеро в кратері вулкана. Діаметр 270 метрів, 6 метрів глибина і 60 тисяч квадратних метрів об'єм. Мало що, правда, видно, як ви бачите, кругом хмари знайшли. До речі, подивіться, тут схоже явище, як у пустелі на міб спостерігається. Мох, який росте на кущах і деревах, він своїм корінням всмоктує вологу, яка приноситься хмарами. От. І в крапельках зависає між стебельцями цього моху. Насуваються сильні хмари. Я іду вже з вершини вулкана. От уходжу. Тому що фактично нічого не видно. Далі 10 метрів я нічого вам показати не зможу. У 1986 році навколишня акваторія загальною площею понад 70 тисяч кілометрів квадратних була оголошена морською природоохоронною зоною, другою за розміром після австралійського Великого бар'єрного рифа. З 1990 року архіпелаг став притулком для китів. У 1978 році ЮНЕСКО оголосив острови територією світової спадщини. Краб Грапсус Грапсус мешкає вздовж Тихоокеанського узбережжя Мексики, Центральної Америки, Південної Америки та на довколишніх островах, зокрема на Галапагоських. Він також поширений уздовж Атлантичного узбережжя Південної Америки, але у східній частині Атлантичного океану його витіснив інший вид цього ж самого роду. Цей краб типової форми, з 4 парами ходильних ніг та парою клешень. Сухопутний рак-самітник родини Коенобіта є одним із найпоширеніших видів на Галапагоських островах. Піщані дюни та узбережна рослинність слугують йому добрим прихистком від сонця та хижаків. Харчуються такі раки здохлою рибою, рослинними залишками та іншими морськими організмами, яких вони можуть віднайти після приплива. Плямистий скат-орляк, що належить до хрящових риб, широко розповсюджений в тропічній зоні, включаючи Мексиканську затоку, Гавайські острови і Галапагоські острови. Також його можна зустріти в Індійському океані та поблизу Африки. Розповсюджений він і уздовж обох узбереж Америки,
на глибинах до 80 метрів. Зазвичай він веде поодинокий спосіб життя, але поза сезону розмноження може утворювати велетенські зграї. Перед нами беконіс – рід скатів, що живуть уздовж тропічних і субтропічних узбереж з родини орлякових. Відрізняються вони своєрідними приплющеними головами, які дали їм назву. Залежно від виду, беконоси досягають довжини від 86 см до 2 метрів 15 см. Манта є найбільшим із скатів. Ширина тіла окремих особин досягає 7 метрів. Манти зустрічаються в тропічних водах всіх океанів. Ротова порожнина мант дуже широка і розташована на передньому краї голови. Як і у інших скатів-рогачів, у мант розвинений цидильний апарат, що складається з зяберних пластин. Білопера акула – це крупний вид, що заселяє води Індійського, Тихого та Атлантичного океанів. Зустрічається вона на глибинах до 800 метрів. Довжина такої акули сягає 3 метри. У цієї акули 5 зябрових щелин. З кожної сторони обох щелеп є 12-14 зубних рядів. Перед нами галапагоська акула. Тіло її досягає 3,7 метра у довжину. Як і інші сірі акули, галапагоська є живородною. Приносить 4-16 акулят. Китова акула – це найкрупніший вид акул, а також найбільший вид сучасних риб довжиною від 20 до 30 метрів і вагою у 15 тонн. Учені встановили, що китова акула в середньому живе 150 років. Незважаючи на значні розміри, китова акула для людини абсолютно безпечна, оскільки харчується, подібно акулам гігантській і великоротій, виключно планктоном. Китові акули віддають перевагу температурі води від 21 до 25 градусів за Цельсієм і поширені по всьому світу, зустрічаються майже в усіх теплих тропічних і субтропічних морях по екватору. Гігантська акула молот. Поширена вона у теплих та помірних водах між 40 градусами північної широти і 37 градусами південної широти. Максимально відома довжина 7 метрів 89 сантиметрів, а вага може бути більше 580 кілограмів. Акула є активним хижаком. Її дієта складається із безхребетних, таких як краби, омари, кальмари, восьминогі, а також з костистих риб, наприклад, тарпонів, сардин, морських сомів, риб-їжаків, морських карасів, ставрид, морських окуней, камбал, кузовків та інших. Тіло місяць риби має форму диска. Максимально відома довжина 4 метри 26 сантиметрів, а вага 2 тонни 235 кілограмів. Харчується місяць риба планктоном, а також кальмарами, личинками вугрів, сальпами, гребінниками та медузами. Місяць риба найплодовитіша із відомих. В неї буває 300 мільйонів ікринок. Риба-їжак поширена практично в усіх тропічних морях. Довжина риб досягає 60 см. Тіло при небезпеці утворює кулю, вкриту гострими шипами. Шкіра та внутрішні органи отруйні. Укол шипом дуже болісний. Чарльз Дарвін прибув на острови 15 вересня 1835 року.
Він відмітив, що зяблики різних островів відрізняються між собою, а губернатор тюремної колонії на острові Чарльз розповів йому, що черепахи також різнилися від острова до острова забудовою панцира. У кінці подорожі Дарвін прийшов до висновку, що ці факти, можливо, підривають стабільність видів. Коли після повернення до Англії він проаналізував зразки птахів, стало зрозуміло, що багато зовнішніх різних видів птахів були лише різновидами одного виду, що на різних островах виглядали зовсім по-різному. Ці факти стали важливими віхами в розробці Дарвіном його теорії природнього добору, як пояснення еволюції. А дослідження в галузі генетики зробили теорію еволюції науковим фактом. Зелена черепаха – єдиний представник свого роду. Її ареал включає тропічні та субтропічні моря світу із двома окремими популяціями в Атлантичному і Тихому океанах. Колір черепахи надав їй назву. Це є результат жиру, відкладеного під панцером. Проте колір не обов'язково оливково-зелений, але й часто темно-коричневий з жовтуватими та білими плямами і зелена черепаха досить крупна. Довжина її панциру від 80 до 150 см. Маса від 70 до 200 кг. Дуже рідко зустрічається довжиною більше 200 см і масою до 500 кг. Перші роки життя зелена черепаха проводить на глибині. Вона харчується в цей час медузами та іншими морськими мешканцями. З часом вона переміщується до ближче узбережжя і поступово переходить на рослинну їжу. Цей вид зараз знаходиться під загрозою та занесений до списку під охорону. Крім того, багато країн охороняють місця гніздування цієї черепахи на території своєї юрисдикції. Проте вид залишається в небезпеці через полювання в деяких країнах, зокрема браконьєрське. Перш за все, через велику кулінарну цінність м'яса та яєць цієї тварини. Забруднення океанів також впливає на чисельність популяції. Зелена черепаха має два підвиди – Celonia midas midas, що поширена від Азорських островів до півдня Африки і іноді зустрічається аж біля Ла-Манша, та черепаха східна або тихоокеанська. Називається вона Celonia midas agassizii. Поширена вона вздовж узбереж та островів Океанії. Нарахував 6 морських черепах. Стільки ще не в одному місці я не бачив. Дуже багато. Зверніть увагу, який білий-білий-біленький пісочок. І дуже-дуже пухкий. Еволюційні процеси спостерігаються як в природних, так і в лабораторних умовах. Відомі випадки утворення нових видів. Описані також випадки розвитку нових властивостей завдяки випадковим мутаціям. Факт еволюції на внутрішньовидовому рівні доведений експериментально, а процеси видоутворення спостерігались безпосередньо в природі. Подивіться, отакі от гігантські опунції тут ростуть по всьому острову. От їх кругом, як ви бачите, дуже багато. Просто гігантських розмірів. А у нас опунції рощують у вазонах. Правда, менших розмірів. На користь еволюції свідчать і особливості географічного поширення тварин і рослин, які вивчає біогеографія. Всі ці дані складаються в єдину картину еволюційного дерева життя. Дивіться, які кактуси тут ростуть. Це різновидні цереуса по всім островам. Галапагосським вони є. І потрапили вони сюди, ясна річ, з Південної Америки, а точніше десь навіть з
до речі, скажу вам, що от увечері тут приємна прохолода, 21-22 градуса, доходить до, ну, точніше, спадає до 21-22, а в день 25 градусів. Морський бриз, морські течії прохолодні приносять сюди і прохолодне повітря. От, тому, на відміну від Еквадора, в якому душно, немає чим дихати, і спекотно до 40, то тут досить приємна температура. Тут по всьому острову, до речі, ростуть такі от волохаті огірки, не знаю, що це і таке. Острови відомі гігантською черепахою, якій Галапагоси, тобто черепашечі острови, зобов'язані своєю назвою з іспанського «галапаго» – гігантська черепаха. Панцир слонової черепахи має довжину більше метра і висоту до 60 сантиметрів. Доросла особина може важити від 150 до 200 кілограмів. А у старі добрі часи зустрічались особини вагою і до 400 кілограмів. Подивіться, які гігантські пластрони, які гігантські масивні в неї лапи, череп і так далі. Коротше кажучи, це просто феноменальна тварина у світі природи. Надзвичайно цікаво. Усю цю масу підтримують колоноподібні товсті ноги із великими тупими кігтями. У зв'язку із пристосуванням до життя на суходолі і ходьби пальці на ногах черепахи зрослися, утворив потужну опору для масивного тіла. Відносно довга шия закінчується невеличкою голівкою, яка здається ще меншою на фоні гігантського корпусу. Припускають, що слонова черепаха є найдавнішим представником черепах земної кулі. Описано 15 підвидів цих тварин, проте 4 із них вже вимерли, а 5-й з острова Пінта, представлений лише однією особою, помер нещодавно. Основу харчування слонових черепах складають різноманітні рослини. Зрідка вони поїдають малорухомих тварин або здохлину. Усі дослідники відмічають, що гігантські рептилії дуже люблять воду і багато п'ють при її наявності. Черепахи із засушливих областей часто влаштовують тривалі мандрівки до водних джерел, які найчастіше за все знаходяться у кратерах згаслих вулканів. Вони являють собою невеликі водойми, що наповнюються водою під час дощів. Там вони із задоволенням купаються і відпочивають у грязьових ваннах, а потім повертаються назад. У період розмноження самці становляться доволі агресивними. При зустрічі із супротивником вони штовхаються панцирами і кусаються. Тут на Галапагосах не тільки харчуються черепахи гуавою, а і туристи. Ось я знайшов гуаву. Якраз доречно можна перекусити. Правда, різюються землею, ну нічого страшного. Галапагоські острови – єдине місце на землі, де живуть морські ігуани. Це величезні ящірки, що харчуються виключно морськими водоростями. Прилаштувавшись до водного способу життя, придбавши перетинки на лапах. 7 різних видів морських ігуан, кожна з яких володіє помітними відмінностями, живе нині на різних островах.
На шести островах зустрічається і наземна ігуана, специфічна для Галапагосів. Загальна довжина морської ігуани сягає 140 см, з яких більше половини займає хвіст. Колір шкіри бурий, оливковий або сірий, іноді майже чорний, з непреривними великими розмитими плямами. Голова коротка та широка, вкрита багатокутикульною лускою. Найбільша лоска розташована на лобі у вигляді спрямованих уперед конусоподібних рогових виростів. Вздовж спини до кінчика хвоста є невисокий гребінь, який стиснутий з боків складається з витягнутої трикутної луски. Кінцівки добре розвинуті, вони міцні. Пальці короткі, з великими зігнутими кігтями, мають плавальну перетинку. Хвіст у них сплющений з боків, має схожість із веслом. Галапагоська сухопутна ігуана знайшла кактусовий плід. Це вид ящерок родини ігуанових, один із двох видів, що складають рід конолоф. Наземні ігуани – вегетаріанці, харчуються фруктами і плодами кактуса опунція. Вони часто сидять біля кактуса в очікуванні, коли плід впаде. Передніми лапами ігуани витягують великі голки з подушечок лап. На дрібні голки вони не звертають уваги. Плід кактуса вони проковтують у кілька ковтків. Коли колючка потрапляє в язик, ігуани витягують її лапами або крутять язиком уздовж зубів. В раціоні ігуан присутні безліч низькорослих рослин, у яких вони поїдають плоди та квіти. При нагоді ігуани поїдають комах та здохлину. Молоді ігуани харчуються виключно комахами. На острові Плаза сухопутні і морські ігуани паруються, народжуючи гібридів. Гібриди цілком життєздатні, зовні нагадують сухопутних ігуан і ведуть наземний спосіб життя. Чи здатні гібриди до продовження роду – не встановлено. Галапагоський альбатрос – морський птах родини альбатросових, поширений в тропіках. Гнідиться на Галапагоських островах. У цей час він харчується переважно біля узбережжя Перу. Поза шлюбним сезоном мешкає біля узбережжя Еквадору та Перу. Тривалість життя у природі становить від 40 до 45 років. Розмах крил альбатроса може сягати 3 метрів 70 сантиметрів, а вага аж до 11 кілограмів. Поширені альбатроси в Південному океані, тобто у водах, що оточують Антарктику. Галапагоська сова харчується переважно ящерками та дитинчатами узбережних птахів. Колись її предки потрапили на Галапагоси із Південної Америки, а зараз утворили новий вид. Галапагоський канюк є представником роду справжніх канюків. Це є ендемік Галапагосів. Відомий він своєю безбоязненістю по відношенню до людини. Та є єдиним хижаком, що потрапив до архіпелагу 300 тисяч років тому. Галапагоська зелена кваква – це маленька чапля довжиною 35 см і розмахом крил у 63 см. Середня вага – 214 грамів. Я зараз підкрався до фрегата і намагаюся його сфотографувати. Thank you.
Фрегат прекрасний, це птах досить великих розмірів. Розмах його крил сягає майже 230 сантиметрів. Половина маси тіла фрегата прекрасного припадає на грудний м'яз, руші, які під час польоту приводить у дію крила птаха. Їжа фрегатів – це медузи, молюски, рачки, здохлина. Віднімає іноді здобич у інших птахів. Кулик сорока американський. Це чорно-білий птах з довгим, сильним помаранчевим дзьобом. Довжина тіла 42-52 см. Зустрічається він також на Атлантичному узбережжі Північної Америки, від Нової Англії до Півночі, Флориди та Мексиканської затоки. Пересмішники являють собою невелику родину горобиноподібних птахів. Називаються вони так, тому що здатні відтворювати голоси інших птахів. Олуші – це великі птахи, що вільно літають над океаном і добувають рибу і кальмарів. Пірнають вони у воду з висоти до 100 метрів і на глибину до 25 метрів. Довжина тіла дорослих особин роду сула – аж до 91 сантиметра. Розмах крил – приблизно до 1,5 метри і вага – до 1,5 кілограми. При пірнанні можуть розвивати швидкість біля поверхні води до 140 км за годину. Удар пом'якшується повітряними мішками, розташованими під шкірою голови. Шлюбні ритуали олушів дуже кумедні. Відрізняються олуші також по забарвленню лап. Вони бувають блакитні, сірі та червоні. По краях гострого дзьоба розташовані дрібні зубчики. Олуші дихають дзьобом, оскільки зовнішні носові отвори назавжди закриті і не заважають пірнати. Очі розташовані спереду, поруч із дзьобом, зірваний бінокулярний. Олуші гніздяться колоніями в основному на островах і морських узбережжях тропіків, субтропіків, Атлантичного, Тихого та Індійського океанів. Кладка від 1 до 4 блідувато-блакитних або сірих яєць. На яйцях сидять поперемінно обоє з батьків. Протягом 28 бурі пелікани збираються у велетенські зграї. Розмах крил цього птаха може сягати 2 метрів 30 сантиметрів, а вага 4 або 5 кілограмів. Самці і самиці цього виду забарвлені однаково, тобто статевий диморфізм відсутній. Галапагоський нелітаючий баклан – представник незвичайної фауни. Це єдиний вид бакланів, що втратив можливість літати. Відбулось це у зв'язку із відсутністю наземних хижаків та великою кормовою базою біля островів. Сучасна популяція оцінюється у 1500 особин, що робить цього птаха одним з найрідкісніших на Землі. Він охороняється чисельними програмами збереження природи. Пінгвін галапагоський. Вид пінгвінів роду Сфеніскус ендемічний на Галапагоських островах. Це єдиний вид пінгвінів, що мешкає на широті екватора і здатний виживати в таких умовах завдяки холодним течіям Гумбольта і Кромвеля. Гніздиться переважно на острові Фернандіна та на заході острова Ізабела, хоча мешкають популяції і на інших островах архіпелагу. Чисельність популяції оцінюють у 1800 особин. Температура повітря в місцях проживання даного виду коливається в межах від плюс 18 до плюс 28 градусів за Цельсієм, а температура води від плюс 22 до плюс 24 градусів. Це досить комфортна температура для переживання даного виду. На Галапагосах можна зустріти рожевого фламінго. Птаха розміром з білого лелеку. Маса тіла до 4 кілограмів, а довжина 125-145 сантиметрів. Розмах крил до 165 сантиметрів.
Більшість пернатих галапагосів – це морські птахи, які харчуються за рахунок моря і гніздяться на узбережжях. Юрки стали першими неморськими птахами, що заселили галапагоси. З Південної Америки на острова залетіли в'юрки якогось одного виду, можливо, нині вже не існуючого. Розмножившись, в'юрки стали ділити багатства острова. Вихідний вид в'юрка, як і всі в'юркові, харчувався насінням, різними плодами і комахами. Галапагоські в'юрки, щоб повніше використовувати не дуже щедрі харчові ресурси островів, розділилися на групи, які стали харчуватися різними кормами. Одні вважали за краще насіння, інші – соковити плоди кактусів. Треті стали добувати комах. Спосіб життя і спосіб харчування позначився і на зовнішності в'юрків. Вони все менше походили один на одного і на свого предка, що жив в інших умовах. Пристосування до різних кормів призвело до того, що в'юрки стали сильно відрізнятися один від одного за формою і за розмірами дзьоба. Розмір дзьобів земляних в'юрків залежить від кормових переваг. Чим більше і жорсткіше корм, тим більший і сильніший дзьоб. У кактусового земляного в'юрка, який харчується соковитими плодами кактусів, дзьоб довгий і загострений, їм зручно висмоктувати м'якоть. Деревні в'юрки харчуються жуками та іншими комахами і личинками. Дзьоб у них товстіший. Галапагоський морський лев – це вид савців родини отаріїв. Мешкають вони на Галапагоських островах і в менших кількостях на Ісла де ла Плата в Еквадорі. Вони досить соціальні, і це один з найчисельніших видів на Галапагоса. Часто можна помітити, як вони приймають сонячні ванни на піщаному березі чи каменях, або граційно ковзаються по хвилях. Їх гучний гавкіт, граливий характер – і витончена спритність у воді роблять їх гостинною частиною острова. Самці вполовину більші від самиць. Їх довжина складає 2,5 метри, а вага до 390 кілограмів. Галапагоські морські леви схожі на вигляд на каліфорнійських морських левів. Але вони розрізняються за розмірами, поведінкою і морфологією черепа. Дорослий самець має великий і міцний корпус, особливо в області грудей і шиї. Дорослі самиці і молодь мають значно менші, тонкіші і стрункіші тіла. Дорослий самець має колір темно-коричневий чи сірувато-коричневий, чи навіть чорно-сірий. Доросла самиця і молодий самець сірувато-коричневі, світло-коричневі або жовтувато-коричневі. Ласти широкі, волохаті на верхній стороні. Цуценята обох статей народжуються приблизно 6-кілограмовими і на час відлучення від молока важить близько 25-40 кілограмів. Щенята народжуються з коричнево-чорним хутром, яке стає світло-коричневим у вік від 3 до 5 місяців. Цуценята грайливі і починають ходити у воду і приступати до вправ з плавання у 1-2 тижні після пологів. Вік зрілості для обох статей, за оцінками, близько 4-5 років. Самі самиці народжують одне дитинча в рік після вагітності близько 11 місяців. Тривалість життя, за оцінками, становить приблизно 15-24 роки. Галапагоські морські леви не є мігруючими. Максимальна записана глибина занурення – 338 метрів, а максимальна тривалість занурення – 9,8 хвилини. Середня глибина занурення варіюється від 45 до 150 метрів. І середня тривалість занурення – це 3-5 хвилин. Здобиччю є сардини, кальмари, восьминогі. Дельфін-білобочка – це вид плацентарних савців, один з двох видів роду дельфін, поширений в усіх морях світу. Розміри від 160 до 260 сантиметрів. Зуби гострі – 160 або 220 штук.
Товщина їх 2-3 мм. Спина темна, черево та боки сірі або білі. Живиться пелагічною зграйною рибою. Горбатий кіт досить великий. Найбільші особини горбача досягають 17-18 метрів. Однак вони рідкісні. Максимальна маса досягає 48 тонн. Горбаті кити мають найбільшу товщину шару підшкірного жиру по відношенню до розмірів тіла серед смугастих китів і другий за абсолютною товщиною шар підшкірного жиру серед китоподібних після синього кита. Якщо до Дарвіна біологія робила акцент на стійкості біологічних організмів і змогла виявити певні структурні закономірності, то теорія еволюції принципово змінила саму постановку питань в теоретичній біології. Вихідним пунктом теорії еволюції стала проблема мінливості, а питання про стійкість змін стало розглядатися як механізм відбору змін, їх стабілізації. Дарвін проаналізував явище індивідуальної мінливості організмів, підкреслюючи, що джерелом змін є вплив змінених умов існування. Механізмом, що забезпечує накопичення індивідуальних відмінностей, є природній добір, обумовлений боротьбою за існування. Такі галапагоські черепахи з попередніх часів зберіглися. Фрагменти пластрону. Сам став тільки що галапагоським черепахом. Отака нелегке життя. А важить він? Це кілограм, мабуть, 60. О, мама! Отак от нелегко бути галапагоською черепахою. О, вже хочеться травички пощипати. Фініш. Головну загрозу для архіпелагу становлять інтродуковані види рослин і тварин. Тому новоприбулих туристів ретельно перевіряють на ввезення або вивезення різноманітних видів рослин і тварин. Завдяки молодому, наполегливому ученому Чарльзу Дарвіну нікому невідомі острови стали всесвітньо відомими і забезпечили уряд Еквадору постійним інтересом туристів і доходом. Щорічно тисячі мандрівників з усього світу прилітають сюди, щоб на власні очі переконатися у фантастичній силі еволюції, що за мільйони років кропіткої титанічної роботи живої та неживої природи створила цей неповторний, дивовижний і захопливий світ – світ живих істот – Галапагоські острови.